Ми раді сьогодні вітати нашу групу компаній з 20-річчям. Вітали в цьому ж залі з 10-річчям і в Олександрії з 5-річчям. Я давно працюю, вже з 2004 року. І приїхав мій колектив позитивним настроєм. Ми добре працюємо. Бажаю, щоб далі працювали вже в агровісті і щоб отримали зарплату, щоб жили в нашій прекрасній Україні все краще і краще. На моїх глазах було встановлення агрофірми «Украгроком». І на той період, із 90-х по 2000-х рік, то багато хто йшов по шляху ринкових перетворень. На сьогоднішній день «Агроком» – один з небагатьох, який йде в авангарді здійснення економічних реформ і має позитивні успіхи як в соціальній сфері, так і в економічній сфері. За рахунок чого? За рахунок того, що дуже підібрані талановиті менеджери. Подальших успіхів і так тримати. Таке свято. Я хочу побажати фірмі процвітання, стабільності і впевнено рухатись вперед до завтрашнього дня. Всього вам найкраще. Надіємося на краще майбутнє, на кращі прибутки, як і фірми, так і наші, звісно, бо ми всі для цього працюємо. Ну і бажаю процвітання нашій фірмі, кращих врожаїв, бо від цього багато чого залежить. І всього-всього саме найкращого. Головне всім нам здоров'я для того, щоб могли ми працювати. Дуже приємно працювати у цій компанії. Не можу нічого сказати, пане, тільки найкраще побажання, процвітання і всього-всього, найщиріші бажання. Свято сьогодні у нас виходний день, тому сьогодні приїхали 1/4 частина працюючих людей, отримують зарплату. Напевне, раз вони працюють і отримують зарплату, то мають якесь задоволення від життя. Певний в тому, що це, що було зроблено, це частина цього, але ми працюємо на перспективу, вирощуємо хліб і до хліба, щоб було все в комплексі для працівників і для держави. Ми горді тим, що на території нашої області є такі компанії, як «Агровіста». І ті плани, які я знаю в цій компанії, вони показують про те, що вона розвивається і буде розвиватися. Я впевнений в тому, що і колективи, які працюють в цій компанії, одну з найбільших зарплат в аграрному секторі вони отримують. А це надходження в бюджет, це соціальна сфера. Ну і подивіться, там, де ця компанія, яка там інфраструктура. З великим задоволенням долучаюся до тих прекрасних слів, які говорять і аграрії, і промисловці, і політики в честь великої аграрної компанії України, яка займає достойне провідне місце, яка створює робочі місця, яка вирощує високі врожаї, яка займається повним циклом сільського господарства. І щиро зичимо і процвітання, зичимо, щоб і на виробництві, і щоб на всіх полях їх завжди переслідував успіх. Побудуємо
побудували найбільший в Україні зерновий річковий термінал. Унікальну племінну ферму молочного виробництва, що обробляється, дорівнює площі Сингапуру. Має 3 тисячі працівників, 12 тисяч роботодавців. Виробляє продукції, що здатна забезпечити харчуванням 4 мільйони людей. Щороку Агровіста завантажує продукцію 6 тисяч вагонів. Вітаю вас, друзі! Людина, яка є символом вашої компанії, її головою, її батьком для Агровісти, це беззаперечно Анатолій Іванович Кузьменко. І ми запрошуємо. Саме 30 років тому, в 1990 році, я гарно виконав своє перше завдання, і хліборобів, які збирали хліб, якісно забезпечував водою. Ну, водовозом я був. Ось. І після цієї виконаної роботи я отримав віру свого батька, який мені дозволив багато рішень приймати в цій компанії. Дякую тобі, батько. Упевнений, що у нас велике майбутнє, яке ми віримо. Дякую вам. Я сьогодні хочу подякувати багатьом своїм друзям, які повірили в нашу компанію, повірили в дружбу і приїхали працювати сюди, на Кіровоградщину, з різних куточків України. Я щиро дякую вам всім. Ми продовжували гарні справи і надихали один одного на ці гарні справи, для того, щоб вони ставалися більше в нашому краю, на Олександрійщині, на Кіровоградщині, і продовжували рухатись по всій країні. Я радий, що наша компанія має стосунки із багатьма великими компаніями України, багатьма великими компаніями нашого регіону, і фундатори, очільники цих компаній є великими людьми. Я сьогодні хотів би з великим задоволенням запросити на цю сцену друзів компанії «Агровіста». Ну, і, уважаємо, друзі, хочу поздравить Анатолія Івановича. Символ доставки сили і впевненості. Родина небесних. Родина урисів. Михайло Єгоров, начальник комерційного відділу ТОВ «Гермес Трейдинг». Сергій Шовкун, водій ТОВ «Інвест Укр». І оголосить переможця комерційний директор. Які думають про цю компанію, які
хочуть, щоб ця компанія була, а вона вже є, була, є і буде. Слава компанії! Компанія «Смарт-Воздвізу» Тимикан, просто мені смартфон, а той можеш собі. Так, ну що? Тоді... Так, я готова. Давай ти крути барабан. Та хватить вже, голова зараз закрутився. Так. Руку. Але дивись, тільки ти не кажи зараз, ряд такий, то місце таке. То ти просто скажи, ряд такий, ти не піде до ряду, і буде вангувати хто? Партер, п'ятий ряд. П'ятий місце. Всі, не кажи, п'ятий ряд. Сертифікат на прекрасний новенький смартфон. Так, ну що, йдемо далі. Кульками надувними, різнокольоровими. Це тепер ваш автомобіль. Це для вас! Вітаємо вас! Це область для вас! Це так мімімішно, якщо чесно, коли здоровий мужик так переживає і знітився трошки. Так, у нас що, є ще?